По допомогу до нас звернулася Вікторія. Зустрічаємо. А розібратися у складній ситуації нам допоможе психолог Леся Матвієва і радіоведуча Юлія Карпова. У свої 20 Вікторія впевнена, що зустріла кохання свого життя. Залицяння столичного красення дали надію, що невдовзі дівчині освічиться і вона вдягне омріяну весільну сукню. Аж раптом Віка дізналася, що її обранець одружений. Вона намагалася піти від нього, та хлопець благає дати йому другий шанс. Що сталося? Півроку назад я працювала офіціанткою, і на роботі я познайомилася з одним хлопцем. Йому 25 років, його звуть Максим. А скільки вам років? Мені 20. Мені подобається те, що він такий, як я, характером, його хобі такі, як у мене. Просто таких мало людей, яких я зустрічала. А які у вас хобі? Я малюю. І він малює, так? Так. А в чому ж тоді проблеми? У нас були звичайні стосунки, як і усіх. Там ми ходили в кіно, в парк. Але потім одного разу від його друзів я дізналася, що він одружений. Ти одразу, напевно, у нього перепитала. Ну, спочатку я не повірила. Я в шокі була просто. Я в нього спитала, він говорить, ні, я не одружений. Все ж таки, з часом він сказав, все ж таки, да. Є жінка, але вона знаходиться за кордоном. А не почалося історії про те, що в нас з дружиною все дуже погано? Ну, через деякий час вже він почав говорити, що в мене там жінка все погано, вона мені не подобається, я хочу розійтись уже давно з нею. Вікторія у цьому сенсі порядна дівчина, яка звернулася до нас, тому що вона не хотіла бути коханкою. А потім з'ясувалося, що вона без бажання нею стала. І зараз не знає вже, як з цієї ситуації вийти. А что мешало ему развестись, если он, ну вот вам об этом говорил? Он хочет и не может. Что такое? У него паспорт отняли? Ну, я не знаю, он просто весь час уходит от відповіді и говорит, что треба время. Ганно, а ви були у подібній ситуації? Я була і дружиною, яку зраджували, і дружиною, яка зраджувала, і коханкою, і дівчиною, яка підіймалася і йшла, коли їй щось не подобається. Євген, відсунься. Юлія Карпова була у подібній життєвій ситуації і погодилася про це розповісти. В принципі, я можу сказати, це було дуже подібно. З'явився у житті чоловік, як виявилося, він потім мав сім'ю. Ну, спочатку це, звичайно, шок. Спочатку я прекрасно розумію тебе, Віка, наскільки здається, що все, рухнула моя галактика. Але пройшло буквально днів 4, подумала, для чого мені взагалі слабак. Тому що як інакше ще назвати чоловіка, який просто дуже компактно влаштувався між і не хоче нічого вирішувати. Як ти вийшла з цієї ситуації? Ну просто закрила двері за людиною і на цьому людина для мене закінчилась. Його. Так? Все, до побачення. На цьому... Тепер нас цікавить, що ти хочеш. Я б хотіла повернути ці стосунки. Бачиш, повернути? Тут зовсім інше. Тобто ти хочеш зруйнувати родину? Ну, я вважаю, що якщо він так і зміняє своєї жінки, то чого він з нею знаходиться? А не боїшся опинитися на місці цієї жінки потім, через рік, через два? Ні. Скільки часу ви були в місті, прежде чим ти узнала, що він женат? Ну, місяця три. Три місяці він іграв роль неженатого чоловіка. Прекрасний акторик. А потім? Ти його спросила, чому він так поступав з тобою? Він говорив, що подобається йому, сумує за мною. Він хоче розлучитися з нею, але треба деякий час, поки вона приїде з другої країни. Мені здається, десь там була фраза «Ти не така, як моя дружина, я побачив тобі щось зовсім інше, я з тобою побачу нове життя». Вікторії треба біжати. Ну, якщо б він був чесним, на самом деле, він би вам одразу сказав, да, мені хочеться з вами там розвлікатися, займатися сексом, там, розмовляти о живописі, але жениться я на тебе не хочу. А ви через що розлучилися? Я увлекся женщинами, дома были скандалы, были проблемы. А от тим жінкам, якими ви захопилися на той час, ви говорили, що ви одружений чи? Ну да, я входил с кольцом, потом иногда врал, да, снимал кольцо, чтобы не знали, да, да. От, оце да, ситуація да. Про те, що чоловіки навіть іноді не приховують, що вони одружені, тому що розуміють, знайдуться жінки, які не зважаючи на ці обставини, будуть починати відносини. Да. А три місяці ви зустрічалися до того моменту. Ви вже разом жили? Чи ми не жили разом. А зараз ви разом живете? Він зараз знаходиться в другому місці. Отже, просто зустрічаються, він їй бреше, а ми маємо навчити жінок будь-якого віку і з будь-яким досвідом. Як визначити, що це чоловік, який обманює? Жінка завжди знайде спосіб перевірити свого чоловіка. Зробити йому подарунок, наприклад, чашку з його іменем.
Отнесет ли он ее на работу? Заберет ли он ее домой? Пригласит ли он тебя в гости? Если ему это предложить, сказать, я хочу посмотреть, как ты живешь. А, до речі, ти була у нього? Я тобі дозволю, що так квартира була сьомна, тому що ніяких жіночих речей там не було, просто звичайна квартира. Ти думаєш, що він винаймає квартиру? Якщо б вони жили разом зі своєю жінкою, там би були б її речі, але там нічого такого не було. Ну, знаете, как, мужчина же может быть и бдительным, может убирать эти вещи или не показывать вам. И если мужчина начинает, например, отказываться от того, чтобы поставить фотографию совместную в социальных сетях, познакомить вас со своими друзьями, показать вам, где он работает, то здесь уже стоит задуматься. Я не згодна з цією позицією. Мені здається, що якщо вона буде усе життя потім підводити якимись такими невеличкими маніпуляційними діями чоловіка, а давай сумісну фотку продемонструємо. Мені здається, краще спитати напряму, які перспективи є в цих стосунках. Так поступают взрослые люди, которые готовы взять на себя ответственность. Они могут сесть и прямо поговорить. Но так случается не всегда. То, о чем я сказала, применимо на самых-самых ранних этапах. Может быть, когда люди еще скорее заигрывают друг с другом, чем строят настоящие крепкие отношения. А может, сором'язлива девчина, яка хоче безболісно вирішити цю проблему. И тут такі маленькі поради, хитрощі, які, здається, стануть в нагоді. Бывают ситуации, действительно, люди семейные встречаются, разводятся, создают новые семьи, это любовь до конца жизни. Да, бывает так. Самое главное просто, как люди себя ведут в этих отношениях. Берегут ли они при этом своего нового партнера? Ну, я думаю, еще не перевелися в цьому світі Арсена Мірзояна. Давайте згадаємо їх історію кохання з Тонією Матвієнко. Він був сімейна людина, але тим не менше, спостерігаючи за їхніми стосунками зараз, розумію, що, в принципі, це одна із тих сімей, яку можна назвати ідеальною. Тому, а хто дає гарантію, що у Віки не буде точно так само? От чому ти хочеш, щоб стосунки з цим чоловіком тривали? Що він робить для тебе? Він піклується за мною. Він орендує зараз мені квартиру в Києві. Так. Але якщо б він не підтримував, чи залишалися б ви з ним? Думаю, залишались би. Правильно розумію, що в обмін на цю заботу ти страдаєш? Да, мені важко з цим всім. Я думаю, что Виктория расценивает это действительно как заботу о себе, потому что человек пришел на помощь, решая какую-то ее проблему. Но мы сейчас хотим сказать о том, что это не вся картина. Потому что он решить проблему может в том числе и из выгоды для себя. І це доволі розповсюджена ситуація, коли чоловіки забезпечують, принаймні частково, матеріально. Відверто їм потім кажуть, що є родина і є дівчата, які з цим погоджуються. Хоча одразу не планували бути коханкою. Отже, ми маємо зараз розібратися, які плани у чоловіка, який з тобою зустрічається. Ви де зустрічаєтеся зазвичай? В орієнтованій квартирі, так. А хто зазвичай ініціатор цих зустрічей? Хто призначає? Він, так? Коли ти просто хочеш побачити, або просто з'явилася ідея, давай проведемо час разом, ти можеш вільно йому подзвонити, він приїде, чи в нього проблеми якісь вічні? Ну, коли я пропоную йому приїхати, то ну, він постійно зайнятий, він кудись їде постійно. У вас є совместні плани? Я то їх строю, але разом ми їх... Ну... Хочешь, я тебе скажу, что тебя ждет? Если ты останешься в этих отношениях, эмоциональные качели в твоей жизни продолжатся. Ты можешь забыть раз и навсегда о планах, о стабильности. Ты очень молодая, у тебя вся жизнь впереди. Но ты тратишь сейчас свое время, которое тебе никто не вернет. Ты не занимаешься собой, ты не расширяешь круг своих интересов, ты сосредоточена на этих отношениях. Более того, ты не знакомишься с другими мужчинами, которые тебя достойны. Ты играешь роль любовницы в семейной системе. А семейная система устроена таким образом, что очень часто, когда у мужа и жены возникают проблемы в отношениях, какое-то напряжение, как раз любовница их снимает. Напряжение спадет, они друг другу за что-то отомстят и снова будут вместе. Ты можешь оказаться несчастной в этот момент. Я розумію, що він користується мною. Я намагалась закінчити ці відносини, але мені просто морально важко це зробити. Мені здається, взагалі, якщо стояти перед вибором стосунків, будуть вони короткочасними, будуть вони тривалими, з одруженим чоловіком чи не з одруженим, головне, вдвох має бути краще, ніж одному. Я думаю, вот Виктории сейчас нужно, во-первых, признаться себе, как она на самом деле себя в этих отношениях чувствует. Обидно, потому что я хочу быть с ним, а он меня просто, ну, использует. Мне кажется, что Виктории не просто собраться с думками и дойти до певного висновку. Лесю, можешь нам допомогти? Виктория, можешь присесть на стол, пожалуйста? Представь себе, что здесь сидит человек, с которым ты хочешь выяснить отношения. Это будет Максим. А теперь... Попробуй ему сказать то, что ты никогда не могла осмелиться сказать ему в глаза. Я на тебя обижена. Ты мне робив боляче.
Я на тебе злюсь, тому що ти так поступаєш зі мною. Тобі мої почуття не важливі. Ти просто користуєшся мною і все. Тобі не важливо, що буде далі. Тобі не важливо моє життя. Ти просто робиш так, як тобі буде вигодно. Ти слабохарактерний. Понимаешь, самое главное, когда ты в состоянии это произнести самой себе. Ты хочешь дальше оставаться с таким человеком? Ну, нет, нет. Что тебе нужно, чтобы тебе было хорошо в этих отношениях? Я бы хотела, чтобы была стабильность какая-то, чтобы я была счастливой, чтобы я не переживала. Если ты чувствуешь, что ты сейчас приняла какое-то решение, ты можешь его озвучить этой людине. Максим, я б хотіла з тобою попрощатись і просто бути з кимось іншим, хто буде мене цінити. Я навіть не сподівалася, що настільки рішучою виявиться Вікторія з оглядом на те, яка вона тут з'явилася, правда? Це просто дівчинка, яка сама собі не могла слова сказати, а тим більш чоловіку, який її обманював весь час. І я дякую вам, друзі, за підтримку, тому що мені здається, після нашої зустрічі твоє життя дійсно зміниться. На краще. Дякую. Дякую тобі. Бережи себе.